Дивіться, я б хотів спочатку спростувати один маленький міф, поправити пані Дінару. Вона сказала, що там рейтинг Петра Олексійовича суттєво зростає. Дінару, ви дійсно праві. З 15 і скольких? 15,95, скільки він отримав у першому турі 19-го року, в нього зараз, за даними КМІСу, 18,1%. Тобто він на другому місці після Володимира Зеленського, в якого з дати першого туру президентських виборів 19-го року підтримка зросла. Тобто було 30,24, зараз 31,4. Ну, тобто ми спостерігаємо дійсно зростання. Зростання. А це і був один факт. А це і був один факт. А далі Юлія Тимошенко 11,9 сьогодні, за даними КМІСу. Тобто, дійсно, Порошенко зростає відносно першого туру президентських виборів, але питання полягає у тому, що він досить далеко. І дійсно, правильно казали колеги, що Порошенко так бігає від Зеленського, як Зеленський його наздоганяє. Ну, насправді, якщо ви говорите про політичні переслідування. Цих політичних переслідувань немає, ну, справжніх. Дійсно, правильно казав пан Левченко. Якби влада хотіла закрити Порошенка, вона б знайшла спосіб, матеріали, аби закрити пана Порошенка. Але, ну, як ми спостерігаємо, такого ані бажання, ані необхідності немає, оскільки він не представляє ані політичної конкуренції, яка могла б дійсно конкурувати з Зеленським, ані якихось там суттєвих інших питань до нього немає. Ну, просто зрозумійте це. І якби дійсно Європейська солідарність була просто прагматичною опозицією, яка б казала, ось тут влада робить неправильно. Треба робити ось так, так і так. Взагалі б ціни не було Європейській солідарності. Я просто коли говорять, що ні, все просто погано, тому що це не Порошенко, це виглядає трошки смішно.